триває повномасштабна війна в Україні. Збройні сили завдають втрат противнику на всіх напрямках і не поступаються без бою ні одним сантиметром української землі. На Донецькому напрямку окупанти ведуть артилерійські обстріли по всій лінії зіткнення. Росія спрямувала усі сили на захоплення Сєвєродонецька. Бої тривають прямо у центрі міста, повідомляють у Генштабі. Проте існує ймовірність, що після цього наступу у росіян не буде сил для захоплення Донецької області. Такий прогноз зробив Інститут вивчення війни. На Сумщині ворог завдав ракетного удару по об'єктах цивільної інфраструктури в районі Гудового. Під обстрілами були і кілька населених пунктів Харківщини. А от біля Попасної на Луганщині окупанти втратили щонайменше 50% особового складу. Особовий склад противника деморалізований, що обумовлено постійним переносом термінів їх ротації. Це призводить до відмов особового складу від участі в бойових діях. За минулу добу на Донецькому та Луганському напрямках відбито 5 атак ворога, знищено 5 танків, 3 артилерійські системи, 2 бойові броньовані машини. Підрозділи протиповітряної оборони збили 3 БПЛА типу «Орлан-10». На інших напрямках російські окупанти теж зазнали відчутних втрат. Білорусь продовжує перевіряти готовність своїх військ на кордоні з Україною. Зокрема, провели збори спеціалістів зв'язку та інженерно-технічного складу. Основні зусилля білоруські війська зосереджують на посиленні охорони державного кордону. Також на Волинському та Поліському напрямках відбувається ротація підрозділів спецпризначення Білорусі. У Генеральному штабі Збройних сил України застерігають, з території Білорусі можуть завдавати ракетних ударів. Українські військові будуть самостійно вирішувати, на яку відстань стріляти з установок «Хаймарс». Про це заявила посолка США в Україні Бріджит Брінк. Вона вперше виступила в Києві з брифінгом на цій посаді. За її словами, адміністрація президента Джо Байдена в подальшому буде ухвалювати наступні пакети збройної допомоги за рахунок коштів, передбачених законом щодо допомоги Україні на 40 мільярдів. Уряд США учора підписав акт про надання пакету збройної допомоги Україні на суму $700 мільйонів. У цьому пакеті включили також артилерійські установки «Хаймарс». Насамперед, їхнє надання має допомогти досягти більшої точності в ураженні ворожих цілей, але також і отримати артилерійське озброєння з більшою дальністю, ніж є на озброєнні у ЗСУ зараз. Питання відстані буде вирішуватися збройними силами України без нашого втручання. Євросоюз затвердив 6-й пакет санкцій проти Росії. Зокрема, заборонено імпорт нафти з Росії морем, а також відключення від системи SWIFT білоруського та 3 російських банків. Запровадили санкції проти олігархів, пропагандистів і їхніх родин. Але із санкційного списку був виключений патріарх Кирил. Крім того, експортні обмеження проти 71 компанії з Росії та Білорусі також ввели Сполучені Штати Америки. Відповідне рішення ухвалили у Міністерстві торгівлі США. Відповідно, з цими компаніями Сполучені Штати не можуть вести бізнес, якщо не отримують ліцензію від уряду. Загалом у чорному списку США вже 322 компанії. Понад 5 мільйонів українців прийняли країни ЄС з початку російського вторгнення. Про це свідчать дані прикордонної агенції «Фронтекс». Польща і Румунія, як і раніше, приймають найбільшу кількість біженців. У період з 25 по 31 травня до Польщі виїхало 147 тисяч українців, а з початку війни – понад 3,5 мільйони. Але останніми тижнями в Україну повертається все більше людей. За останні дні травня Євросоюз залишили майже 260 тисяч українців. Загалом з початку війни на батьківщину повернулися понад 2 мільйони осіб. Коронавірус в Україні не зник. Щодня фіксують тисячі нових випадків. Про це заявив голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. За його словами, щотижня виявляють по 4 тисячі нових хворих. Понад 1500 людей госпіталізовані. Активних випадків – 29 тисяч. Депутат закликав не нехтувати правилами карантину, дотримуватись дистанції та дезінфікувати руки, навіть попри те, що хвороба відійшла на інший план.